Випробування у повному розумінні цього слова відчули на собі українці. Чи можливо адаптуватися до постійних незручностей та негараздів, або ж доведеться отримати велику порцію стресу? Саме з цим питанням звертаємося до людини, яка постійно працює у цьому напрямку. Це Максим Шумаков, президент Української асоціації НЛП. Пане Максиме, добрий день. Добрий день. Дуже раді бачити вас у нашій студії. І сподіваємося, що ви таки допоможете нам усім розібратися з тим, що зараз є на сьогодні. Адже ми якийсь проміжок часу вже достатньо таки тривалий, живемо у постійному стресі, у постійному навантаженні, напруженні. І це вже зараз ми переходимо на інший щабель, і ми повинні розуміти, як діяти. Адже психіка має, мабуть, свої резерви і запаси, і скільки її ще триматись? І чи може вона адаптуватись? І як це зробити краще, аби надовше розтягнути її можливості? І взагалі, що стосується практичних порад? Будь ласка, пане Максиме, будемо уважно вас слухати. Не допоможу, але кілька порад є. Перш за все, розділимо стрес на кілька за інтенсивністю стадій. Чи, якщо людина от буквально зараз чи недавно щось пережила, великий стрес, згоріло все майно, хтось загинув з близьких, то це екстрена, потрібна екстрена допомога, це не звичайні поради, це психотерапія або психіатрія, в крайньому випадку це техніки дихання, які може та телесні, які можуть вивести чоловіка з цього стану. Пане Максиме, у нас є кризові служби, які працюють вже давно в нашому місті. Вони і цього не дуже вміють, не вміють, на жаль, це робити, так? А чому? Їх цього не вчать, бо не вчать, бо там є класичні психологи, психіатри, вони розмовляють, людині не до розмов. Коли ми працюємо чи зустрічаємося з тимчасово переміщеними особами, в них є... Вони все згоріло, все пропало, вони не знають, що буде далі. Що з ними розмовляти? В них не фіксується навіть внимання. Увага. Так, я розумію. Тобто вони зовсім розгублені. Оце, якщо так, розгублені. Їх треба брати фізично, телесно, за допомогою технік дихання, що з ними робити. На це може піти кілька днів, мабуть, тиждень-два, може тижні, щоб вони прийшли до якогось стабільного стану. Це перша, найбільш важка категорія. Ну, ви з такими працюєте, так? Так, ми з такими працюємо. Ви успішно це робите. Як людина почуває себе після того, як ви проробили з ними ось ці тілесні експерименти, я не знаю, чи це можна назвати, бо ви ж не знаєте, який буде результат? У мозку є дві великих частини. Внутрішня напруга та зовнішня, через шкіру. Ми фактично відтягуємо цю напругу на шкіру. Вони досить симетричні, там, всі ці внутрішні частини. Частини. Тому дихання, яке дає фізичне навантаження на м'язи, які відповідають за емоції. В тому числі за емоції, і шкіра, яка відтягує на себе домінанту, домінанту стресу. Тобто людині боляче, але їй фізично боляче, якщо там якась інтенсивна терапія телесна. Це допомагає, це треба використовувати на крайній випадок, якщо людина дуже погана. Для інших, у кого стрес фоновий, багато місяців вже він фоновий, тим підійдуть поради. Які це поради? Перше, життя помалу згіршується з кожним місяцем, зима зараз, світ і тому подібне. Треба, не всі навіть зараз усвідомлюють, що війна – це можна і вмерти. Тобто, коли війна, людина має знизити свої потреби до мінімуму виживання.
зараз є багато людей, які страждають з того, що немає інтернету, там діти, що там ігра якась, іграшка там не грузиться, що там Новий рік справляти, не справляти, йолку купляти чи не купляти. Навіть світла. Якось 100 років тому жили і без світла, і воду носили. Тобто, якщо кожного разу, коли у нас погіршується життя, ми відчуваємо стрес. Ось немає світла, стрес. Потім буде гірше, може буде гірше, не буде води, ще раз стрес. Якщо ми це зробимо один раз ми прийдемо на рівень виживання. Тобто ми розуміємо, що може не бути ні світла, ні води, нічого. Ні тепло, у тому числі. Тоді все, що в нас іще є, це радість, благо. Ми можемо радіти, що воно ще є. Угу. Тобто, а як нам тоді ставитись? Тобто, ми радіємо, що поки ще добре, що є, так? Але ми готуємось до гіршого, так? Ми вже уявляємо собі, що якщо ми живемо в гіршому стані, от що може бути ще гірше? Фізична смерть. Від голоду, ходу, там, чого. От якщо цього ще нема, то значить, все нормально. Добре. Ну, так, а якщо ще щось є, світло, наприклад, то можна радіти. Можна радіти. Тоді всі ці невеличкі зміни, погіршення, не буду так переживати. Зрозуміло, що ми не хочемо цього, ми хочемо, щоб було краще, але у нас не буде стресу. Таким чином ми готуємося, готуємо нашу психіку, так? Виходить, ми себе уявляємо в найгіршому стані, який міг би бути з нами, і радіємо з того, що все ж добре, ми живі. Все. Тобто я розумію, що можна вижити, я живу в квартирі, і якщо прилетає ракета, бомба чи щось в квартиру, ніхто не виживе, якщо не буде взагалі води, світла, тепла, то от коли стріляють, коли завали, коли голод, холод, оце дуже погано, це знищення фізичне. Все, що інше, це поки що не знищення. І це поки що добре. Тобто я чую там вибухи, я чую, що вони далеко, досить далеко, що це ще не рівень знищення. Угу. От. Прямо зараз. Тому це погано, звісно, але це не стрес, тому що я вже до цього готов. Так. Відсутність води, я теж до цього готов, тому що там можна є набрати, річка. Ну так, річка є, можна набрати, просто хай стоїть, вона ж нікому не буде заважати. Якщо нема ручок ножек, тоді печально. А поки вона є, то щось можна. Є люди, яким, наприклад, пенсіонери, яким гірше, бо вони не можуть дійти з ведрами до цієї річки. І вони більш критично залежать від, мабуть, там, води. Ну так, їм треба допомагати. Да. Але у багатьох людей дуже завищені очікування. Вони очікують мобілки, щоб була зв'язь, інтернет якийсь, телебачення, де ми, і багато іншого. Чого може не бути, від цього краще відмовитися зараз один раз, один стрес, ніж кожен місяць або кожен тиждень потрохи такий же стрес. Угу. А пане Максиме, а от до вас звертаються зараз люди, в яких вже нічого не залишилося? Ось саме такі, про яких ви на початку говорили. І ви кажете, що ви їх потрошки витягаєте з цього стану. Тобто їм спочатку треба фізичну реабілітацію запропонувати, а потім вони вже переходять до іншого стану. Коли вони стають менш дивляться на те, що зараз з ними відбувається. Тобто вони вже трошки адаптуються до життя, так? Починають хоча б ставати уважними, починають
мають хоча б розуміти, де вони знаходяться, що з ними відбувається. Щось ось так. Хотіти. Тобто хоча б щось хотіти. Бо якщо в людини нічого немає і все забрали і знищили, то оце, мабуть, найгірший стан. Так? Для... Як тоді бути? Як цим людям? Адже не всім ви можете допомогти. Можливо, є люди, яким треба допомога саме така, і може їм зараз важливо почути від вас рекомендації. Для таких людей інша порада, вона досить несподівана. Чому? Найбільш складне для таких людей не те, що все знищено, а те, що вони ще мають надію. От переміщені особи, як вони поводяться? Я повернусь чи не повернусь? Я повернусь, там щось залишиться чи не залишиться? Оці всі моменти, найбільший стрес від надії, що є надія і одночасова безпорадність, вони нічого не можуть зробити. Для таких більш складна порада, її треба запам'ятати та виконати. В чому вона, складається? Треба, якщо вони виживуть, їх життя буде продовжуватись якось. І це треба запланувати на 5-10 років. Коли-небудь війна закінчиться. Без варіантів. Що буде далі? Плюс 5-10 років. Якщо вони не повернуться, таке теоретично може бути, як вони будуть жити. Це один план життя. Якщо не повернуться і там нічого не залишилось, другий план життя. Якщо повернуться і там все добре, третій план життя. І таких може бути 5-10 планів. Чим більше людина боїться якогось варіанта, тим більше його треба запланувати. Угу. На нього звернути увагу, на той, який вона боїться. Так, навіть саме найгірший. От коли ми все запланували на 5-10 років, у цих всіх планах будуть якісь спільні елементи. От чому ще зараз важко? Безпорадність. Ми не можемо нічого зробити і ми не знаємо, що робити. Нам є що робити у ці спільні елементи. Тобто у деякому разі, у майбутньому ми будемо все одно це робити, робіть час. У вас є вільний час, відносно вільний. До речі, знаєте, пане Максиме, я хотіла вам сказати, що, мабуть, війна і взагалі от ті всі стресові ситуації, які з нами трапляються, вони зараз нас активізували. І ми починаємо робити все дуже швидко. Те, що колись відкладали, вже ніхто не відкладає. Ну, майже ніхто не відкладає. Стараються робити зразу, бо може і не бути, може і не статися того. Тобто я намагаюся робити зараз все швидко, так, щоб вийшло. І все. І це, мабуть, також допомагає людині впоратися з проблемами або зі стресом. Як ви думаєте? Стрес ускорює людину, це є. Але у переміщених осіб, яка проблема, вони надіються і безпорадні одночасно. Ось чому. Вони не можуть нічого робити. Вони не можуть зафіксувати увагу, тому що буде не буде. А, тобто вони в такому підвішеному стані знаходяться. Так. Ось що. Тобто немає стійкої опори, на яку можна спиратися, так? А як її знаходити? От, наприклад, у мене, незалежно від того, коли, як, що і що буде, як закінчиться війна, мені все одно треба писати наукові статті. Тут, чи в іншому місті, чи в іншій країні, будь-де, це наукові статті на якісь теми. Я їх зараз і пишу. Все одно це треба буде робити. І зараз вільний час, ну, відносно вислі. Я зможу зосередитися на чомусь корисному. Важливому для вас. І важливому. Важливому для суспільства. Да. І ви це розумієте, і це робите. І це знижує стрес. Нічого вас не відволікає. Прощайте з чаєм, будь ласка, пане Максиме. А знаєте, я ще хотіла запитати вас з приводу тих людей, які ось залишилися в місті. Це стосується нас усіх, дніпрян. Ми також відносно знаходимося в більш-менш такому спокійному, скажімо, стані, але все одно постійні переживання, стреси, і не тільки це. А у нас також часто трапляються різні випадки, і тут нам треба розуміти, може бути все, що завгодно, так? А який повинен бути план? У вас дуже багато планів, у вас завжди їх багато, декілька. Тому, може, для тих людей, які ще теж думають, і хтось також залишається в підвішеному стані, бо хтось думає переїжджати, а хтось думає, може, я залишусь і все буде добре. І ось така невизначеність, вона також руйнує людську психіку.
нас не так багато чого робити. Перше – це виживання, тобто запаси води, їжі, тому подібне. А друге, якщо є світло, це в тому числі світло, це ті плани на майбутнє. Це, мабуть, дуже індивідуально, переїжджати, не переїжджати. Ми не знаємо, де у людини є родичі, де він має жити зима, коли він поїде з усіма речами. Тому немає таких універсальних порад. Безпека, і якщо є вільний час, посилити її. Так, посилити безпеку, так. Це наукові статті, про які ви казали. Ну, це для вас. А звичайно. Якщо є світло, якщо є. Я в майбутньому хочу жити у домі. Не в квартирі, а у домі. Тобто зараз є час, щоб його навіть намалювати. Це ж не швидка робота. Це можна поміркувати, перемалювати 100 разів. Під свічкою, в тому числі, коли це робити. Потім мені буде вже не буде часу, бо я буду щось. А зараз він є. Тобто багато намалювати таких. Можна, от у вас будинок, так? Це як така мета на майбутнє. В когось може щось інше, може хтось хотів би мати дітей, а хтось, можливо, хотів би влаштувати собі щось, так? Чи бізнес, щось чи доробити, роботу, щось допрацювати. І як це працює, пане Максиме, якщо ви просто намалюєте? Чи буде воно потім насправді? Треба розрахувати площини, увесь супермат, проєкт і тому подібне. Це час і навіть гроші. Бо всі, у кого є жінки, знаю, намалював – не те. Намалював ще раз – не те. Це треба зробити 100 разів. І це час. А у когось буде бізнес-план якийсь, новий бізнес, нова робота, виховання, освіта. Зараз і можна щось почитати. Людина була ким-небудь, а хоче бути... Ну так, змінити сферу нехай діяльності. Нехай читає книжки. Це теж пане корисно. Максиме, ну наостанок, будь ласка, від вас поради для нас, і для дніпрян, звичайно ж, для українців. Слухаємо. Триматися і не світитися. Ага. Так, ну це, знаєте, це дуже важливо, бо треба чітко знати, де ми знаходимось і що на сьогоднішній, на зараз момент відбувається з нами. І це, мабуть, важливо. Я вважаю, що наша основна мета – пережити цю зиму. Сподіваємося, що вона буде теплою. Дуже сподіваємося. Якщо переживемо, то далі буде краще. Так, ну будемо на це сподіватися. Максим Шумаком сьогодні був у нашій студії. Це, мабуть, оптимістично. Так, оптимістично. Дякуємо за це побажання, а ми зустрінемося за декілька хвилин.